Зараз до нашого ефіру вже долучилася Галина Янченко, народна депутатка, засновниця сайту «Прихисток». Пані Галино, вітаю вас. Бажаю здоров'я. Добрий ранок і вам. Через російську агресію сотні тисяч українців залишилися без даху над головою. Які варіанти зараз існують державі для допомоги з розміщенням? І яка сума закладена на це в бюджеті? Давайте, напевно, почну з того, що насправді нам, як державі, і нам, як суспільству, критично важливо забезпечити внутрішньо переміщених осіб доступним житлом. Я багато часу провела в 14-му, 15-му, 16-х роках на Донбасі, на підконтрольній Україні території, і бачила, як відсутність доступного житла якраз спричинила велику трагедію. Коли багато українців, тікаючи від обстрілів з окупованої частини України, були змушені повертатися в окупацію, тому що не змогли знайти, скажімо так, доступного житла, безкоштовного або максимально дешевого, як, власне, ми бачили в попередньому сюжеті. З перших днів війни моя команда і волонтери, які долучилися, ми запустили ініціативу «Прихисток». «Прихисток» – це про взаємодопомогу українців. Це сайт, на якому одні українці можуть запропонувати безкоштовне житло вимушеним переселенцям. Ну, а переселенці, які цього житла потребують, можуть знайти і сконтактувати, отримати таке безкоштовне житло. Ми робимо це як допомога місцевій владі, яка шукає теж можливості розміщувати переселенців десь в гуртожитках, десь в санаторіях, десь там в інших місцях. Але такі місця обмежені, власне, тому і існує прихисток. Тобто прихисток – це в допомогу місцевій владі, і це можливість, долучити до взаємодопомоги кожного українця, який хоче наблизити перемогу. От ви, якщо ви маєте, наприклад, там вільну кімнату, вільний диван або вільне приміщення, ви теж можете зробити свій внесок в наближення перемоги. Ваш внесок полягатиме в тому, що ви забезпечите житлом вимушеного переселенця. І людині не доведеться повертатися в небезпечну ситуацію, в обстріли або на території, які перебувають під окупацією. Мені дуже приємно зазначити, що насправді в рамках цієї ініціативи ми не лише закликаємо українців допомагати, але й допомагаємо тим, хто допомагає. З квітня Міністерство регіонального розвитку запустило державну програму в підтримку ініціативи «Прихисток». І з жовтня така підтримка ще збільшилася. Таким чином, починаючи з жовтня цього року, кожен українець, який прихищає у себе внутрішньо переміщених осіб, може отримати часткову компенсацію комунальних послуг, яка становить 900 гривень за кожного переселенця в місяць. Тобто, якщо ви прихистили родину, наприклад, з трьох осіб, мама двоє дітей або батьки з дитиною, то ви щомісяця можете отримувати компенсацію, яка становить 900 помножено на 3 – 2700 гривень. Таким чином, це, скажімо так, два ланцюжка взаємодопомоги. Українці допомагають українцям, а уряд і ініціатива «Прихисток» допомагає тим, хто допомагає. Пані Галино, це чудова, абсолютно чудова ініціатива, і я бажаю, щоб вона існувала далі. Це правда прекрасна. Правда прекрасна. Але чи не здається вам, що таким чином все одно проблема стратегічно у далекій перспективі не вирішується? Адже люди, котрі втратили житло, вони залишаються людьми без житла, яких прихистили прекраснодушні українці, які мають право на компенсацію комунальних послуг. Чи робиться щось, щоб вирішити у далекій перспективі, після війни, проблему відсутності житла у певних людей? Ви абсолютно праві. І насправді це інший рівень проблеми, який ще потрібно буде вирішити нашій країні, нашому суспільству. На сьогоднішній день, знову ж таки, з жовтня, уряд запустив програму дешевих кредитів.
для певних категорій осіб – це поліцейські, це наші захисники, це вчителі. Цей дешевий кредит – це лише 3% річних для того, щоб можна було отримати, взяти кредит на квартиру. Для інших категорій осіб – це 7%. Але, звичайно, я особисто дуже сподіваюся, що нам вдасться, власне, конфіскувати закордонні активи Росії, активи і гроші російського Центробанку, а це досить великі кошти, і ми зможемо їх повернути, отримати в Україну і за ці кошти, в тому числі, запускати додаткові програми, де будемо відбудовувати житло, або будемо надавати, знову ж таки, дешеві кредити, або в інший спосіб допомагати українцям, які втратили житло. Втім, на сьогоднішній день поки що ми можемо говорити про це лише як про плани, тому що робота по конфіскації російських активів за кордону ще триває. Це досить складний юридичний, дипломатичний процес. А, пані Галино, днями в АРМА пообіцяли відкрити для переселенців заарештовані готелі та санаторії. Це про арешт активів. Ініціативу підтримали в уряді. А чи можу я запитати, коли, ну, теоретично, хоча б можливо розпочати використання тих готелів і санаторіїв, і коли перші переселенці зможуть отримати ключі від, ну, такого житла? Ну, на сьогоднішній день, наскільки мені відомо, то ще ведеться обговорення цієї моделі, тобто або віддати ці санаторії, наприклад, повністю для потреб переселенців, але тоді, знову ж таки, потрібно знайти певний ресурс, за які кошти будуть обслуговуватися ці санаторії, та? Тобто хто буде оплачувати комунальні послуги, прибирання там, і інші послуги. Або є інша концепція, коли, власне, такі санаторії будуть віддаватися в управління приватному бізнесу з умовами, наприклад, такими, що там 10-15, не знаю, 30% всього житлового фонду, який бізнес отримав в управління, вони будуть зобов'язані безкоштовно надати переселенцям. З того, що я знаю, власне, зараз ще фіналізується, як, по якій із цих двох концепцій піде уряд і, власне, агентство з питань розшуку і управління активами. А відомо вам про яку кількість готелів, ну, приблизно, бодай, та санаторія ведеться? І де вони розташовані, наприклад? На сьогоднішній день це 22 об'єкта, вони різні за величиною. Є маленькі, є такі, які можуть містити там 100 і 200 осіб, загалом загальний фонд. Знаходяться вони, звичайно, в основному на Західній Україні, що добре, в курортних зонах. Це Запорізька, Івано-Франківська, Львівська області і інші. Пані Галино, я вам дуже дякую за, по-перше, за цю розмову. По-друге, звісно, за ініціативу і за вашу роботу, яку ви робите. Це дуже важливо. І я сподіваюся, бачу, що ви усвідомлюєте і бачите перспективу цієї проблеми. Головне, ви усвідомлюєте необхідність вирішення її у далекій перспективі. І дякую вам за це теж. Це теж дуже важливо. Це Галина Янченко, народна депутатка, засновниця сайту «Прихисток». У нас в ефірі. Я вам дуже дякую і зичу гарного дня. Дякую. Дякую.